Пошарпаний, подертий, недоглянутий та ще й нічийний. Мова про дитячий майданчик у сквері на набережній. З моменту його встановлення минуло трохи менше 5 років, і за цей час його так і не взяли на баланс міста, а тим часом покриття на майданчику почало руйнуватися. Із конструкції вже позлазила фарба, а деякі гойдалки, за словами місцевих, і взагалі позрізали. Що зрізана качелька є, то є. Я навіть не знаю, яка вона була, але зрізана качелька. Звісно, коли він був налаштований, то він новенький був, було красиво, зараз да, щось трошки. Батьки кажуть, коли на майданчику збирається багато дітей, нестача гойдалок відчувається досить сильно. Адже доводиться стояти у чергах та обмежувати час, проведений дітьми на гойдалках. Качелек би трошки більше і для дорослих би додавить би лавочок. Знаєте, батьки такі розумні всі, вони стараються так все контролювати, щоб всі дітки могли довго не чекали. А багато дітей тут збирається досить часто, адже цією ігровою зоною користуються малюки практично з усього району, а інколи навіть із інших частин міста. Дуже багато діток, дуже. У нас переселенців багато і дуже багато діток. Це з всього району нам користується? Навіть приїжджають. Навіть приїжджаю з других районів. Та проблема із нічийним майданчиком полягає не тільки в тому, що його стан погіршується. Є ще один не менш важливий момент, і це безпека. Дитячий майданчик – місце, де малюки часто отримують травми. І доки він не введений в експлуатацію і не взятий на баланс міста, доглядати та ремонтувати майданчик нікому. Тож ми вирішили поцікавитися в керівника управління капітального будівництва, що стоїть на заваді тому, аби майданчик нарешті привели до належного вигляду та взяли на баланс. За словами Володимира Ляшука, першочергова причина – те, що майданчик встановлювався не як окремий об'єкт, а як одна із частин цілого будівельного комплексу, тобто скверу. І доки роботи по облаштуванню останнього не завершили, майданчик у комунальну власність вони ніяк не можуть прийняти. Це проєкт 2017 року. Він вартістю на той час була 17 мільйонів. У 2019 році було проведено коригування. Вартість його зросла тоді до 24 мільйонів. Але з того часу в 2020 році і в 2021, якщо я не помиляюсь, було виділено невелика частина коштів, десь в межах 7 мільйонів. На ці кошти були виконані роботи по влаштуванню освітлення по всьому комплексу будівельному і на доріжки, на дитячий майданчик і все інше. Потім довести розпочату справу до кінця завадили ковід і повномасштабна війна. У цей період гроші на об'єкт не виділялися зовсім, тож майданчик залишився стояти і псуватися. І процес його руйнації продовжується і донині. В управлінні капітального будівництва запевняють, що про цей об'єкт вони пам'ятають та намагаються вирішити проблему. Щоправда, поки що займаються нею тільки на папері. В зв'язку з тим, що на початку будівництва були з кожного пускового комплексу виконані певні види робіт, ми зараз попросили кошти у міської ради на те, щоб всі роботи, які вже виконані, об'єднати в один пусковий комплекс, доробити ті недоробки, які не зроблені, і те, що зруйноване, встановити. Ми ще не знаємо, яка це буде вартість, після коригування ми будемо знати це. Ми плануємо ввести його в експлуатацію. Виділення коштів на відновлення робіт згідно з відкоригованим проєктом, а відповідно введення скверу і дитячого майданчику в експлуатацію, залежатиме від рішення депутатів. Якщо ж вони вважатимуть, що це проблема ненагальна, майданчик так і продовжить руйнуватися, а кошти, які вже були в нього вкладені, підуть на вітер. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.